вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» найближчі 10 хвилин. Коронавірусу на Дніпропетровщині немає. У сім'ї Запостолова відсутня підозра на недугу, каже в департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. У чоловіка, який нещодавно повернувся з Італії, та його сім'ї немає жодних ознак коронавірусу. Всі шестеро людей почуваються добре та знаходяться під наглядом сімейного лікаря. Вчора Апостоловська бригада професіональних врачей выехал на место, определилась абсолютно четко по эпидемиологическому анамнезу, провела все необходимые тесты и определила сразу же, тест на грипп был сразу же позитивен. То есть это говорит о том, что мы имеем дело с острым респираторным заболеванием. Поскольку уже установлен диагноз, то в данной ситуации семья находится дома под наблюдением семейного врача и лечится от гриппа. Заблокована дорога та десятки пасажирів вздовж магістралі. Тролейбуси зупинилися і люди йшли пішки. Все через аварію на набережній Заводській. Вона практично перекрила рух транспорту. Зіткнулися Кія і дві фури. За попередньою інформацією, водій однієї з вантажівок не дотримався безпечної відстані, зачепив легковик і врізався у паркан. Легкове авто від удару розвернуло, і воно вдарилося в інший довгомір. Наразі відомо про одного постраждалого. Це пасажирка Кія. Жінка жива, але отримала травми. Її ушпиталили. Оборудка ділків коштувала держбюджету майже 3 мільйони євро. У Дніпрі СБУ блокувала схему везення в Україну імпортних товарів на сотні тисяч євро без плати митних платежів. Її організували мешканці Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей. Вони переправляли товар з деяких країн Східної Азії та Близького Сходу через сервіси міжнародного поштового зв'язку. Для ухилення від сплати обов'язкових митних платежів ділки дрібнили оптові відправлення і оформлювали їх на підставних осіб, як одержувачів посилок. При обшуках правоохоронці виявили майже 4 тисячі одиниць шкіряного та хутряного одягу на суму майже 340 тисяч євро та іншу продукцію на більш ніж 12 тисяч євро. Відкрите кримінальне провадження. Згадали полеглих героїв. Дніпро долучився до всеукраїнської молитви за загиблими воїнами і за перемогу українського війська. Пам'ятний захід організував Український інститут національної пам'яті. Молитви відбулися також у Києві, Харкові, Одесі, Полтаві, Луцьку, Чернігові та Нікополі. Владислав Сологуб – колишній військовий. Захищав країну на Сході у 2014 та 2015 роках. Пройшов через дослідні та піски. Каже, прийшов згадати, як усе було та вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Я прийшов пам'ятати пам'ять всіх побратимів, яких знав, яких не знав, які, к сожалению, не дожили до лучших імен. Оставили сім'ї, оставили дітей сиротами. Я знаю, що страшно це. Просто флот этот був на війні. Про окопи, бої, рейди – ні. Вони мені не сказали. Тільки в лютому 20-го року бороняча Україну загинуло четверо військових. Вони віддали своє життя за мирне небо над країною. Ми повинні згадувати цих хлопців і дівчат, обличчя яких зараз у мене за спиною. Цих героїв, завдяки яким продовжується наше мирне життя. Нам болить і ми розуміємо, насправді, якою ціною виборюється мир в нашій державі. У такому форматі захід проводять вперше. Героїв згадала вся Україна. Певний резонанс в суспільстві зчинити, щоб людям нагадати, війна нікуди не поділася, вона не закінчилась, на жаль. І поки гинуть наші хлопці і дівчата, ми маємо про це пам'ятати, інакше тоді не зрозуміло, для чого вони гинуть. Молитву за загиблими воїнами і перемогу українського війська Інститут національної пам'яті планує організовувати щомісяця. Христина Малікова, Константин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». В їхньому будинку завжди гамірно та весело. Тут живе велика родина Сивак, батьки і шестеро дітей. А ще у домі панують любов, порозуміння і взаємоповага. Секрети щасливого сімейного життя у берегині родинного вогнища дізнавалися наші журналісти. Коли ти станеш большим, син, мені дуже хочеться знати. Мені дуже хочеться вірити, що ти відкриєш всі двері, не бойся щось міняти.
Вона телеведуча, організаторка свят, директорка благодійного фонду і при цьому мама 24/7. Життя Наталії – безпреривний рух, а діти – кращі мотиватори у будь-якій справі. Жінка каже, вона не замислювалася, 6 дітей – це багато чи мало. Я чомусь собі придумала цифру 5. Але, як ви бачите, на цифрі 5 я не зупинилася, і вже 6. Я вже давно не кажу, що це остання дитина, тому що розумію, що я таке вже казала, і це вже якось смішно виглядає. Наша родина – єдиний і гармонійний механізм. Але без взаємодопомоги і розуміння не впоратись. Тому кожен має свої обов'язки, говорить Наталія. А взагалі кожен має обов'язок добре вчитися, слухатися і слідкувати за своїми речами, шкільними, за одягом, за взуттям. Тому що повинно, щоб всі були охайними. Наталія з чоловіком привчають дітей до роботи з маличку, тож матусі допомагають і наймолодші. Я допомагаю по дому, допомагаю з Машенькою, мою посуду, підмітаю. Зібрати усю родину за сімейним столом – справа не з легких. Але тільки-но з'являється така нагода, шанс не втрачають. Після насиченого робочого тижня вихідні намагаються проводити разом. Куди поїхати? Ну, недалеко, але можна до кордону природи поїхати або погуляти. Наталія розповідає, вони з чоловіком завжди підтримують своїх дітей. Розуміють їх з напівпогляда та півслова. Хочуть бути прикладом у всьому. Кожен у родині Сивак знає – сім'я – це надійний тил, який допомагає здолати будь-які негаразди. Когда ты станешь большим, сын, мне очень хочется знать, дочь, мне очень хочется верить, что ты откроешь все двери, не бойтесь что-то менять. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Не знаєте, як здивувати жінку 8 березня? Тоді вдягніть фартух і приготуйте їй смачну вечерю. Кулінарна ідея від професійного кухара. Кухар Роман обожнює готувати. Серед поціновувачів його кулінарних шедеврів – дружина. На 8 березня вирішив для неї готувати рибу сібас. В цьому блюді ви можете показати всю своє вміння, все своє желання, всю свою любов, яка є у вас к вашому любимому чоловіку. Я вважаю, що його можна показати, тому що в самій рибі, ну конкретно в морській рибі, содержиться дуже багато полезних веществ. Для страви знадобляться риба сібас, молода картопля, помідори черрі, мік зелені, лимон, вершки, часник та каперси. Рибу потрібно обробити та замаринувати в солі й перці, потім закрутити з лимоном в рулетики. Для того, щоб риба філе сібаса була формою рулета, нам потрібно перев'язати веревкою, щоб зберігалася форма. Зав'язуєте просто на найзвичайніший вузол, оскільки після запікання ви розріжете веревку і уберете її. Готові рулетики відправляємо в духовку. Викладаємо наші рулетики на пергамент і ставимо в духовку на температуру 170-180 градусів на 7-12 хвилин. Поки святкова риба випікається, час для салату. Нарізаємо помідори та перемішуємо із зеленню, солимо, перчимо та додаємо олію. Щоб перевірити, готова ли риба, ми беремо дерев'яну шпажку або зубочистку, протикаємо в самому толстому місці і дивимося, якщо філе внутрі біле, воно вже готове. Тим часом готуємо соус. Дрібно нарізаємо часник та каперси, обсмажуємо все на пательні, додаємо вершки, сіль та перець. Соус готовий. Останній штрих – картопля. Тепер ми нарізаємо картофель слайсами, після чого ми будемо його маринувати. Ось приблизно така товщина має бути картофеля для того, щоб обжарити його на сковороді з двох сторон. Маринуємо її в солі, перці, олії та обсмажуємо з обох боків. Аби прибрати зайву олію, кладемо на серветку. Потім також запікаємо в духовці. Після того, як ми приготували всі наші інгредієнти, ми можемо їх викладати на тарілку. Викладаємо наше філе. Далі ми викладаємо наш картофель, чередує з кружочками помідорів. Затем викладаємо наш салат. І поливаємо рибу соусом. Страва, яка має здивувати кохану жінку, готова. Олександра Фільден, Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.